Сови не те, чим здаються. Це взагалі-то фраза з серіалу Twin Peaks, про який я знаю лише те, що воно існує. Ну так, я серіал взагалі не дивився. Втім, цю ж фразу можна застосувати і в нашому житті. А саме, багато наших з вами знань про цих чудесних птахів базуються на масовій культурі. Кіно, телебачення, мультфільми тощо. Не те, щоб воно якось показово бреше, проте в цьому відео я спробую розповісти вам, які неточності можуть містити ці знання. Але про все за порядком. Напевно, ледь чи не перша асоціація, що пов'язана зі совою, це уособлення цього створіння як символ мудрості, знання тощо. У масовій культурі це проявляється переважно використанням цієї асоціації як архетипа догми або як тваринне доповнення до чаклунства, відьомства тощо. Переважно, що стосується образу темної магії, поступаючись лише чорному коту чи ворону. Насправді ж сови, якщо існує якась метрика вимірювання розумності, не є досить розумними створіннями, і в цьому аспекті вони, з легкістю програють воронам чи навіть папугам. Втім, їм-то й не треба мати багато розуму, щоб жити, виживати та розмножуватись. Певен, для своїх хижацьких задач вони досить розумні, але не розумні загалом. То звідки ж взявся цей архетип сови як символ мудрості? Все насправді досить просто. З Древньої Греції, а саме як атрибут богині Афіни. А вона є покровителькою дуже багатьох речей, але панівну роль вона займає над ремеслом, військовою справою та мудрістю як такою. Втім, варто зауважити, що не просто сова є тваринним символом цієї богині, як і змія, до речі, а саме сич хатній. Власне, він і називається Афін Ноктюа. Так, оця грудка пір'я, очей, цікавості та злості водночас є символом мудрості. Це чимало мудрості на кубічний сантиметр, мушу зауважити. Ай, все ж древні греки мали непогане почуття гумору. Інша асоціація, пов'язана зі совою, є дивовижне їх вміння розвертати голову. І те, як саме сови здатні розвернути цю саму голову не тільки по горизонталі, а й по вертикалі. У багатьох людей може скластись враження, що сови вміють розвертати голову ледь чи не на 360 градусів. І на цьому ефекті часто побудовані як різні жарти, так і візуальні геги, де, наприклад, найтупіший спосіб вбити антропоморфну сову – це скрутити їй шию. Або оцей приклад з мультфільму «Бембі». Втім, насправді сови не здатні повністю розкрутити свою шию на 360 градусів від початкової позиції. Але до 270 градусів – це теж дуже разючий результат. Наприклад, достатньо і все тих же 180 градусів, щоб створити дивовижний ефект повного розвороту голови навколо тіла. Але вони також розвертають голову і по іншій осі, що ще більше спантеличує і заворожує. Часто вони також роблять оці кумедні вертіння головою. Це для того, щоб їм було легше зрозуміти відстань до об'єкта та його розмір. А унаслідок чого саме вони це роблять, я розповім дещо пізніше. Інша, не менш важлива асоціація зі совами – є те, що в нашій культурі ці істоти асоціюються з ніччю та, відповідно, такими культурним сприйняттям, як провісники лиха, смерті, негараздів, чи б то більш фізичним сприйняттям у дусі «сови погано бачать вдень, а тому вони активні вночі». І якщо перший вираз не має сенсу спростовувати, оскільки саме поняття ночі у людей асоціювалось з різною небезпекою, а особливо з тим, що поводиться активно посеред цієї ж ночі, то щодо поганого зору сов все ж варто зауважити, що це дещо некоректно. Сови, знову ж таки,
достатньо добре бачить свою здобич навіть на відстані, а тим паче вдень. Проте є досить багато причин, чому сови більш активні вночі. По-перше, як вони добре бачать вдень, так і їх можуть добре побачити, особливо у місцях, де їхнє камуфляжне оперення не дуже ефективне, наприклад, поруч з будинками чи у місцині з малою кількістю дерев. Серед тварин найбільшу загрозу для них можуть містити більші тварини, починаючи від вовків, лисиць чи навіть куниць, закінчуючи беркутами чи воронами. Останні нерідко конфліктують з совами, і часто ці випадки потрапляють на очі та об'єктиви людей, оскільки обидва цих птахи можуть перебувати у зоні проживання людей. А оскільки ворони – соціальні птахи, то цей булінг від них у сторону сов виглядає ще більш загрозливо, ніж щодо птахів і інших видів. Але повернімося до ночі. Якщо говорити ігровими термінами, то стадія ночі накладає величезний штраф видимості на всі істоти. Деякі істоти, наприклад, гризуни, намагаються цим скористатись, щоб збільшити шанс на пошуки припасів, оскільки більшість хижаків їх не знайдуть. Але у сов ледь чи не найменший штраф по всім показникам уночі, що експоненційно збільшує їхній шанс як отримати здобич, так і залишитись неушкодженим від інших тварин чи птахів. А особливо з умінням «безшумний політ», що діє за замовчуванням, шанс бути засіченим стає дуже малим. Жертва чи ворог і так не чує, звідки летить сова, і чи є вона взагалі у межах видимості, так тепер і побачити не зможе. Саме тому сови часто активні вночі, хоча це не заважає їм бути активними й вдень, якщо середовище та обставини дозволяють та або вимагають цього. Ну і не забувайте про те, що сов нерідко показують з окулярами, як для підкреслення ефекту розумності, так і додаткового акценту на те, що сови погано бачать вдень, і що обидва цих міфи не відповідають дійсності. Ще один, не менш легендарний аспект сов – це їхнє гукання. Ну, ви знаєте, цей стилістичний прийом, що коли режисери хочуть подати наскільки темний та страшний ліс, то вони обов'язково повинні додати гукання сови. Варто зауважити, що цей звуковий акцент, на відміну від крику білоголового орла, який часто жартівливо додають при згадці Америки, який насправді виконує конюк неоарктичний, все ж відповідає дійсності. Але тут моя основна претензія в тому, що ви радше за все чули лише один, два, ну може три подібних звуки сови. Але оскільки самих сов дуже велика варіація від розмірів та оперення та місця проживання, відповідно звуки, які вони видають, дуже сильно варіюються. Радше за все ви у кіно, а можливо й у житті, чули приклади хіба що сича волохатого. Або сову бородату. Або пугачо. Втім, навіть вищі згадані сови часом можуть видавати звуки, які від них ніяк не очікуєш.
Ну, а першість за неприємністю звучання радше за все у всіх займають сови з обличчям яблучка. Або ж сипохи. А тепер уявіть, що ви підіймаєтесь на горище свого приватного будиночка, світите у кут, а там дитинчата сипух стоять і пищать на вас. Певен, люди у середньовіччі від такого подумали, що у них там оселились дияволи. Думаю, я вичерпав загальні стереотипи про сов і переходжу до менш конкретизованих. Наприклад, про вагу. Ви, напевно, дивитесь на цю сову і думаєте, боже, вона ж, напевно, важка, щоб її в руках тримати. Насправді ні, не така вже і важка вона. Хоча, зауважу, що це енциклопедичні дані, і радше за все були зафіксовані на особах, що проживають у неволі. А сови, що мають дуже ситий корм, наприклад, розмістившись поруч з птахофабрикою, можуть мати куди більші результати. Хоча це практично найбільші особини з роду сов, а більшість вже взагалі менші. Візьміть тих же сичів хатніх. Та це просто як курчата з дорослим оперенням. Ці птахи переважно лише виглядають важкими, а все через те, що їхнє оперення робить їх більшими за об'ємом десь у 2-3 рази. Деякі види, такі як пугач, здатні ще збільшити свій візуальний об'єм, щоб здаватись більшими. Все, щоб налякати потенційного ворога. А деякі, такі як сплюшка, навпаки, зменшують свій візуальний об'єм, щоб краще заховатись від хижака, якого не вдасться залякати. Ймовірно, ви бачили відповідний фрагмент з японського шоу, де сірій сплюшці показували двох сов, на яких вона реагувала... Відповідно. До речі, обличчя у сов багатьом людям здається досить привабливим, саме через наявність лицевого диска, особливо якщо подивитись на сову в профіль і порівняти з фото інших птахів. Напевно, це найбільш людиноподібне обличчя серед птахів і, можливо, інших нелюдських облич. Із головою сови пов'язані певні цікавинки. По-перше, сови не можуть рухати очима, як це робимо ми, тому що у них очі буквально прикріплені черепом, бо вони не звичної круглої форми, а дещо вигнутої. Але сови цей недолік компенсують, правильно, умінням повертати свою голову у всіх трьох осях. Тому вони й крутять так кумедну голову в сторону чогось, бо очі закріплені. Ну і звісно ж, у сов дуже симетричне обличчя. Таким би замилувався навіть сам смерть молодший із Soul-Eater. От тільки... Зараз трохи зіпсую цей чудовий симетричний момент тим, що вуха у сов знаходяться на дещо різних рівнях. Проте саме завдяки цьому, а також лицьовому диску, вони здатні досить точно локалізувати звук поперед собою по висоті, навіть незначний сигнал та навіть за перешкодою, наприклад, як сніг. Тому сови можуть знаходити мишей, що бігають попід снігом, та точно зрозуміти, де саме знаходиться їхня здобич. А, до речі, оці типу вушка ріжки – це звичайне пір'я, та ніяк не пов'язане з вухами, хоча виглядають, як наче у котів. А ще через вуха сов можна побачити задній вигляд їх очей. Не знаю, для чого вам ця інформація, але тепер живіть з цим. Ого. Примітка художникам чи майбутнім художникам. Якщо ви хочете намалювати сову, що сидить на звичайній горизонтальній гілці, зверніть увагу, що попри те, що у них хижацькі лапи, які виглядають як 3 передніх пазурі та 1 задній, проте на гілках вони зазвичай сидять у форматі 2x2, тобто 2 пазурі попереду та 2 позаду. Я не знаюсь на інших хижоптахах і чи діють вони аналогічно, але просто попередив, щоб ви не малювали сову, що сидить на гілці з 3 пазурами вперед. Такі випадки теж бувають, але радше за все на більш товстих гілках.
Ну і радше за все, після перегляду Гаррі Поттера, у вас могло виникнути бажання теж завести собі сову. Ні. Навіть не думайте про це. Серйозно. Закликаю, навіть не задумуватись над цим. Все ж, сови не є якимось одомашеним видом, чи то пак заміною голубів, як у Футурамі. А тому питання утримування сови, хай навіть з усіма зручностями, це дуже клопітка праця. Та й послухайте, у нас, отут, є дуже багато людей, які не вміють доглядати за собаками та котами. Собаками й котами! Тваринами, яких ми одомашнили вже тисячі років, про яких є велика тонна текстових матеріалів по догляду, спеціальні корми, багато ветеринарів, що здатні допомогти з проблемами тварин. Не варто навіть думати про те, щоб завести сову, для якої нічого цього, радше за все, не буде. Краще відвідати якийсь зоопарк, пташиний парк, якщо такі існують у вашій країні чи достатньо поблизу. А в Шотландії, я бачу, є спеціальний совиний центр. А от совинні кафе у Кореї чи Японії, ну, це зашквар. Не радимо відвідувати, бо там все ж більш комерційне відношення до тварин, якщо дозволите так висловитись. За такими істотами краще спостерігати з екранів моніторів, насолоджуватись їхнім виглядом та дивуватись тому, як вони вміють крутити головою. Хоча, якщо ви проживаєте у сільській місцевості, чи щось по типу того, котеджний район, наприклад, то вам може пощастити зустріти як сову звичайну, так і сича хатнього, що дещо більш пристосований у співмешканні на близькій відстані до людей. Якщо вам хочеться більше поспостерігати за цими дивовижними істотами, то якщо ігнорувати всякі документальні поробки, можу порадити подивитися того ж Гаррі Поттера, якщо з якоїсь причини не подивились. А особисто я досі не поглянув 6-й та 2 7-х фільми. Каюсь. Класичного Вінні Пуха, тільки того, що від Діснея, а не совєтську поробку. Ну і, звичайно ж, легенди Нічної Варти, де сови займають саме максимально центральну роль у фільмі, а не як додатковий персонаж чи щось по типу того. Але зауважу, що цей фільм дуже стисло переповідає історію лише перших трьох книг. І 16-ти. Та немає сиквелу. І не матиме. Через фінансову невдачу. Його, до речі, режисерував Зак Снайдер, що був дуже популярним у серединах 2000-2010-х років. І ви цей стиль Снайдера 10-річної давнини аж відчуєте на собі. В сенсі 15-річної давнини.